До 400 судомних нападів на місяць. У 11-річного Федора із Донецька рідкісне генетичне захворювання, яке вражає весь організм, у тому числі головний мозок. Напади настільки сильні, що навіть дихати неможливо. Єдине, що полегшує йому життя – дорогі препарати. Генетичне захворювання – туберозний склероз – проявляється у однієї дитини на 10 тисяч. З таким діагнозом народився і Федір. Це не йде? Судорожний приступ, він падає, втрачає сознання. Життя хлопчика – щоденна боротьба. Найгірше може трапитися у будь-яку хвилину. Коли приступ, він же не дихає, але він намагається. А судорога сковує так сильно, що це невозможно. Без відвідування лікарень не проходить жоден місяць. Чим більше нападів, тим страшніші наслідки для організму. У нас до 400 приступів в місяць було. Любі навики, яким він вже навчився в житті, він може втратити. Тобто, починає все спочатку. Рідкісна аномалія супроводжується доброякісними утвореннями по всьому організму. У тому числі страждає головний мозок. Це призводить до підвищеної сприйнятливості. Кілька разів Федір рятував рідних напередодні обстрілів. Ребенок чувствовал заранее, что что-то произойдет. И он меня начинал уводить с этого места. И реально три раза мы уходили, а потом на том месте падал снаряд. Але кожна пережита подія може закінчитися гострим нападом. А ліки мамі не по кишені. У такій ситуації сім'ю врятувала допомога штабу Ріната Ахметова. До Маріуполя Світлана з сином приїжджають з Донецька. Отримують ліки на 3 місяці. Знаходяться всі необхідні препарати для здоров'я вашого дитини. Протисудомні і протиастматичні медикаменти за програмою штабу Ахметова отримують важкохворі діти Донбасу. За 4 роки було видано майже 4 тисячі наборів життєво важливих препаратів. Останні 3 роки ми отримуємо препарати в фонді Ріната Ахметова. Рінату Леонідовичу я хотіла б виразити свою благодарність в допомозі, оказаній мені і моєму дитину. Для мене це... Велика допомога. Огромне йому дякую за це. Від таблеток, які знаходяться у цьому пакеті, без перебільшення залежить життя Федора. Приймаючи ці препарати, ми купуємо нашу проблему, проблему у мене зі здоров'ям. Відповідно, ми можемо робити все – вчитися, гуляти. Федя закінчив 4-й клас. Зараз вже готовий до великих навантажень. Упевнений, що з такою підтримкою у нього все вийде. Інна Жиленко, Ростислав Сисоєв. Деталі.